У Тернополі лише два інфекційних відділення – при міських лікарнях, дитячій та швидкої допомоги. Якщо ж загроза поширення коронавірусу стане реальністю, то місць для лікування всіх інфікованих може забракнути. Відтак, готовими надавати допомогу мають бути усі медзаклади. Забезпечити відповідний режим роботи у всіх закладах охорони здоров'я Тернопільської міської територіальної громади та інших форм власності, які знаходяться на території міста Тернополя в умовах поширення COVID-19. Підготувати заклади охорони здоров'я до можливої перепрофілізації. Брикнути може і лікарів. Відтак у Тернополі почали шукати волонтерів-медиків. Як тільки у Тернополі виявлять перші випадки коронавірусу, я закликаю до спільної роботи та волонтерства усіх людей з медичною освітою, зокрема студентів-медиків та медичних працівників. Для реєстрації волонтерами телефонуйте за номером на екрані. Щоб медики працювали в безпеці, за кошти міського бюджету додатково закупили всі необхідні засоби захисту. Окрім того, подати руку допомоги можуть і інші тернополяни без фахової медичної освіти. У місті створили базу потенційних волонтерів на час ймовірного спалаху коронавірусної інфекції. Реєстрація вже розпочалася.